злетів у кювет та перекинувся автомобіль Славута біля села Мар'янівка Новоукраїнського району. Сталося це 10 серпня ввечері. Водій перебував у нетверезому стані. Внаслідок аварії 42-річна пасажирка загинула на місці. Рятувальники знеструмили автомобіль і дістали заблоковане тіло. Ще троє пасажирів отримали тілесні ушкодження. Наразі 39-річному водієві автомобіля уже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 286 зі значком 1 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, створені у стані алкогольного сп'яніння. Санкції цієї статті не передбачено покарання до 10 років позбавлення волі. Наразі прокуратура уже готує до суду клопотання про обрання водієві запобіжного заходу. На безхатьків, які облаштували собі прихисток поруч зі смітником, скаржаться жителі вулиці Полтавської. Просять правоохоронців направляти сюди екіпаж поліції. Оселився тут 54-річний Роман. Іноді до нього приходять інші безхатченки. Чоловік розповів, у квітні йому відмовили у прихистку у центрі для обліку та тимчасового перебування бездомних осіб, тож вимушений жити на смітнику. Місце ночівлі облаштував собі за кілька днів. Розкидували на піддони, я ж не крав все. Викинув. Матраси викинув. Наша знімальна група розпитала жителів мікрорайону, чи заважає їм дім без хатька. Сьогодні собі нормально, адекватний чоловік. Я йому позиком зиму воду приношу. Чесно, нам він лично не мішає. Да, я не бачив, щоб скандали там були якісь. Роман каже, милостині не просить, нічого не краде й не буянить, навіть має документи. Єдине, чого потребує – роботи. Втім, без хатьку усюди відмовляють. Шукаю роботу, кажу по предприятиям, мене не беруть дворником. Знаєте, що мені кажуть? Що кажуть? Що в мене немає кваліфікації. Почули, що дворнику треба кваліфікація. І я такого не чую. У центрі для обліку та тимчасового перебування бездомних осіб тимчасово нікого не приймають через ремонт. Втім, журналістів CBN запевнили, Роману допомогу нададуть. Ну, якщо вже така ситуація, що треба йому. У нас зараз просто як ремонтні роботи. Я завтра пошлю зранку когось розбиратися. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Майже на 16 гривень більше платитимуть за воду жителі мікрорайону Новий у Кропивницькому. Нові тарифи затвердили члени виконкому міської ради. Попередні ціни були встановлені 2 роки тому. І на сьогодні вони економічно не обґрунтовані, пояснили в департаменті економрозвитку. Відтак, за один кубометр води новинцям доведеться платити 44 гривні 49 копійок. Сюди входить водопостачання – 24 гривні 5 копійок та водовідведення – 20 гривень 44 копійки. На Новоприйцівському шосе, що в Олександрії, кипить робота. Тривалий час дорожнє покриття потребувало відновлення. Наразі виконують капітальний ремонт на відрізку 3,5 кілометри. Вже почали укладати асфальт. Перед цим вирубали чагарники, очистили ливневу каналізацію, зняли старе асфальтобетонне покриття, а дорогу розширили майже на метр, розповідає підрядник. На ровіках поширення, де в нас поширювалася проїжджа частина, виконувалися такі роботи, як корито, влаштування основи з відсіву і ЩПС, а також 10 см крупнозернистого асфальтобетону. Також по всій основній проїжджій частині в нас виконується вирівнюючий шар. Наразі ми його зараз почали влаштовувати товщиною 4 см, потім по всій ділянці виконується верхній шар товщиною 5 см. Підрядники гарантують строк служби дорожнього покриття 10 років і запевняють, що працюють згідно з планом. І всі роботи виконують у встановлені терміни. У нас в планах стоїть до Дня Незалежності закінчити всі роботи по основному проїзду. І, в принципі, до кінця вересня ми плануємо закінчити роботи по влаштуванні автобусних зупинок, установки знаків, з'їздів і також влаштування обочин. На об'єкті працює 16 робітників, залучено 11 одиниць техніки. Капітальний ремонт вартістю понад 38 мільйонів гривень фінансують з різних джерел. Майже 35 мільйонів – це кошти державного бюджету, близько 3 місцевого. З ходом робіт ознайомився міський голова Сергій Кузьменко.
Я переконаний, що тут буде дійсно побудована хороша якісна дорога протяжністю більше 3 кілометрів, 3,5. Да? Тобто ми дійдемо до Вербової Лози і будемо мати тут дійсно сучасну дорогу в нашому місті. Очільник міста зазначив, що капремонт дороги – це не лише укладання асфальту, а й проєктування та низка підготовчих заходів. В Олександрії підхід до цього системний, тому поступово дороги будуть оновлюватися і в інших частинах міста. Ми вже по деяких виготовили проєктну кошторисну документацію, навіть заплатили, провели тендери, заплатили аванси і починаємо будувати, наприклад, вулиця Скічка. І по ряду доріг ми закінчуємо проєктування і будемо намагатися вже в цьому році розпочати будівництво. У планах ремонт доріг у Заводському мікрорайоні та по вулиці Весняній. На стадії розробки проєкт капремонту старої вулиці 6 грудня. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Падіння метеорів зможуть споглядати жителі Кіровоградщини в ніч з 12 на 13 серпня. Потік Персеїди – одне з яскравих явищ нічного неба, що досягає піку щороку у серпні. Спостерігачі цього року зможуть побачити приблизно 100 метеорів за годину. Ніч напередодні та опісля піку також будуть багаті на метеори. Неозброєним оком це явище краще споглядати якомога далі від вуличного світла за містом. Краще за все дивитися вгору в зеніт, тобто в найвищу точку так цієї небесної сфери. Ймовірність того, що ви підіймете очі і зразу щось побачите, досить мала. Треба витратити приблизно 15-20 хвилин за мінімум, щоб побачити деякі найяскравіші метеори. І це, власне, через те, що око людське, воно має звикнути. Вилітатимуть вони приблизно, ну, якщо ми кажемо, о 12 годині ночі, приблизно з північного сходу і в напрямку півдня, південного заходу. Дванадцятого серпня погоду Кіровоградщини формуватиме азорський антициклон, який обумовить суху та теплу погоду. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день підніметься до позначки 24-30 градусів, вночі становитиме 13-19 градусів. У Кропивницькому в день 27-29 градусів, вночі 16-18 тепла.